У європейських країнах забороняють виробництво хутра, тому шкуродери масово переміщають фабрики смерті до нас. Україна просто зараз перетворюється на криваву вигрібну яму. Ось 5 фактів про хутрове виробництво. Тварини утримуються в неприродних умовах, в тісних, задушливих клітках. Після жорстокого вбивства шкури тварин продають, а тіла перемелюють і згодовують молодим норкам. Так діти норок змушені їсти закатованих батьків. Світовий банк відносить цю промисловість до п'ятірки найгірших із точки зору забруднення довкілля токсичними важкими металами. Звіроферми скидають гній, послід та сечу від діяльності прямо на поля і у водойми, забруднюючи їх вірусами та бактеріями, що можуть бути стійкими до антибіотиків та смертельно небезпечними для людей. Найбільш поширеними хімікатами, що використовуються в хутровій індустрії, є формальдегід, який пов'язують із лейкемією, і хром, що пов'язують із різними формами раку. Хочеш бачити Україну вільною від виробництв, що знущаються над тваринами і наносять шкоду нашому здоров'ю та довкіллю? Приєднуйся до акції 3 липня під стінами Верховної Ради. Хочеш зробити більше? Дізнайся як на hutroov.org та поширюй це відео.